Зима з весною зустрічається. 15 лютого увесь православний світ відзначає одне з 12 найбільших свят – Стрітення Господнє. Воно припадає на 40-й день після Різдва Христового. Символізує зустріч Пресвятої Богородиці маленького Ісуса з праведним старцем Симеоном. Як описано у Євангелії, він був одним з толковників пророків закону євреїв. Сам же Симеон, потім, віддавая младенця, сказав Богородиці, що її саму оружие пройдет сердце. То есть он ей предсказал, что ей, как матери, придется увидеть страдания Господа. И, конечно же, как любой матери, ей это будет больно так же само, как и больно, когда орудие, то есть меч, пронзает сердце. Символ этого праздника как раз вот это сретение вот этого старого ветхозаветного пророка с Господом Мессией. Это встреча Ветхого и Нового Завета. Это встреча, как говорится, тех пророческих исполнения тех пророческих наставлений. На стрітення у церквах проводять богослужіння, освячують воду та свічки, каже протоєрей Миколай. Свято стрітення шанують і чернігівці. До храмів міста від самого ранку прийшли люди, аби вклонитися іконі Божої Матері. На стрітення освячається вода і освячаються свічі. По молитвам ми просимо Господа благодать на этой свечи, чтобы они освещали не только, как говорится, нам физическим светом, но освещали духовно, прогоняли от нас, так сказать, все возможные темные силы, духи злобы, вот, защищали нас в каких-то обстоятельствах. Вот для этого, для освещения домов, вот как фізичним, так і духовним, і служать ці свічі. Біля храму у цей день яблуку ніде впасти. Люди завітали до церкви, аби долучитися до традицій та помолитися. Во-первых, водичка святиться, зима з літом зустрічається. Наверно, люди більш добрее становяться, тому що йде весна. Може бути, будемо добрее і краще жити в цьому світі. У мене батьки завжди, бабушка, ми завжди почитали, ми знали, що водичка в цей день набрана, вона дуже цілебна і и здоровье добавляет, и, в принципе, душевное состояние успокаивает. Она лечит, если человек заболел, то есть тоже можно выпить этой воды и можно излечиться. До того ж, цим днем пов'язано чимало народних прикмет. Так, якщо капає зі стріх, зима протримається ще довго. Тепло і відлига віщували ранню весну, мороз тривалу зиму. А от якщо погода сонячна, то скоро холоди припиняться.